Доброго вечора усім глядачам телеканалу Сімон. Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І, напевно, всі знають, що в ці дні проходить атестація вищого керівного складу Національної поліції Харківської області. У цій процедурі приймають участь і представники громадськості, громадські діячі, волонтери. Власне, один з членів цієї комісії сьогодні у нас в студії. Я його задоволенням представляю. Леонід Маслов, юрист і громадський діяч. Добрий вечір, Леоніде. Добрий вечір. Добрий вечір. По-перше, питання, яке хвилює всіх, взагалі, як потрапляли в ці комісії, хто їх збирав і хто відбирав, так? Тому що відповідальність дуже велика, як на мене. Комісії, атестаційні комісії складаються з осіб, з представників Національної поліції, які пройшли атестацію вже. Це два представника, представники Міністерства внутрішніх справ і представники громадськості. В кожній комісії беруть участь 6 осіб. Ці комісії, представники, я можу сказати, як відбиралися представники громадськості. Це робилося на підставі заявок, які надсилали громадські організації. Я йшов від організації Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій і волонтерів АТО. Інші люди йшли від інших громадських організацій. Приблизно 400 чоловік подали заявку, з'явилися на співбесіду біля 160, потім відсіяли, поставилася вимога, така неофіційно поставилася вимога, що троє будуть, не більше трьох осіб від однієї організації. І потім, за наслідком співбесіди, я пройшов співбесіду і доволі несподівано, наступного тижня мені зателефонували, сказали, що я пройшов в атестаційну комісію. Більше того, в атестаційну комісію, яка буде займатися в Києві атестацією вищого командного складу Харківської поліції, Харківської області. А ще буде утворена біля 10, наскільки я не помиляюся, комісій, які почнуть роботу вже наступного тижня, які будуть працювати з особовим складом місцевого на місцях. В наших комісіях проходили атестацію біля 50 посадових осіб колишньої міліції, тепер вже атестувалися на поліцейських. І це начальники управлінь, заступники начальника поліції і начальники відділів поліції. От ця категорія осіб проходила атестацію в Києві. Решта – заступники начальників райвідділів, як раніше це називалося. І решта складу поліцейського буде проходити атестацію вже в Харкові. Атестацію будуть проходити всі, але нижчий склад, сержанти і таке інше, вони будуть проходити атестацію заочно. Тобто не будуть їх особові справи, будуть розглядатися без їхнього виклику. Це вже тими, хто пройшов атестацію, будуть розглядатися? Все йде поступово. Спочатку в атестаційній комісії на місцях увійдуть ті, хто пройшов атестацію в Києві, як представники Нацполіції вже атестовані. І далі на нижчому рівні вже склад комісії буде залишатися той самий. Я брав участь свого часу, коли набирали кандидатів у патрульну поліцію міста Харкова, брав участь в комісії, яка теж якось оцінювала кандидатів. Там не було це, власне, вирішальне, це не була остаточна якась комісія, вердикт. Радше був все ж таки, як рекомендаційний. Стосовно повноважень, я, чесно кажучи, чому я питаю, я відчував страшенну відповідальність, я дуже хвилювався, тому що я не маю власне юридичної освіти, там я був запрошений як журналіст, як представник засобів масової інформації.
Я дуже страшно хвилювався, що через моє рішення можуть опинитися за бортом люди, які, може, і гідні того, щоб служити, а я просто в чомусь не розбираюсь. Я вам хочу сказати з цього приводу, що ви правильно робили, що хвилювалися, бо взагалі це дуже відповідальна річ, бо ми зараз вирішуємо питання своєї безпеки, хто людей саме з нашого міста, які будуть з Харківської області, з нашого міста, які будуть займатися, будуть в руках яких буде знаходитися наша безпека в найближчі роки. Це дуже важливо. Так само і патрульна поліція, так само і вищий керівний склад поліції, так само і середня ланка. На відміну від тих комісій, де ви брали участь, ця атестаційна комісія має певний статус, і її рішення є майже остаточним. Є ще апеляційна атестаційна комісія і є судове оскарження. Але вже для кадрового управління, для управління кадрів, наш висновок атестаційної комісії є остаточним і підлягає виконанню. Що, там право на апеляцію мають лише ті особи, які по результатам тестування, вони здавали 3 теста, по результатам тестування мають певний бал. Ті, які по результатам тестування мають бал нижче там, певної кількості, то вони не мають права на оскарження. Про бали і про тестування, про професійний рівень я скажу окремо. Але стосовно повноважень, повноваження дуже великі, дуже високі. За наслідками рішення комісії особа або звільняється з поліції назавжди, або понижується на посаді. Тобто висновок може бути не відповідає займаній посаді і підлягає пониженню. У такому випадку не можна цю особу залишати на тій посаді, на якій вона є. І ще й висновок залишити на посаді і висновок підвищити. Угу. Ще є висновок підвищити. У нас, мені не в моїй комісії, а в комісії іншій номер один, там всього їх було 3. Такий висновок стосовно одного працівника поліції був зроблений, що він підлягає підвищенню. От. Угу. А так, в основному, решта висновків робилася залишити на посаді, понизити або звільнити. Три тести. Один, якщо не помиляюсь, загальний розвиток або IQ і професійні тести, так? IQ, професійний тест і ще один тест там на довіру. Ми йому не дуже багато уваги приділяли. Він тестування на відвертість людини. Таке. Я читав, що результати були не дуже оптимістичні, як то казав. Результати IQ тестів і професійних тестів були невисокі, хоча я думаю, що IQ тести була дуже велика технічна похибка. Там, скажімо, якщо особа ніколи не проходила такі тести, не знала, наприклад, в спливний час на одному тесті зупинилася, треба і пропустити його, і перейти до іншого. А тут як послідовно, або забула окуляри. Тому рівень IQ тестів, я думаю, що всі люди, які тестувалися, мають значно вищий рівень IQ, ніж показали в середньому. І професійні тести ми на співбесідах бачили, що рівень не дуже високий. Не такий, як хотілося. Не відповідає тому обличчю поліцейського, який хотілося б бачити, принаймні на керівних посадах. А що питали ви, що питала ваша комісія і яких тем торкалися найбільше, що намагалися з'ясувати? І ще одне таке підпитання з вашого дозволу, чи, власне, були якісь методичні поради до членів комісії, на що звертати увагу, як будувати цю розмову? Так, ми проходили певний інструктаж, були певні завдання, це цілком, абсолютно завдання ці цілком зрозумілі, наприклад, не робити типових помилок, внутрішнє порівняння кандидатів. Треба головне
це головне, це внутрішнє переконання, мотивація особи, готовність до змін, до чесної роботи, зацікавленість, ставлення до своєї роботи, ставлення до закону взагалі. Звісно, увага приділялася як результатам тестів, так і тим питанням, наскільки особа орієнтується, але дуже важливо було оцінити відвертість, мотивацію особи і готовність її до змін. От, до змін в тому, що ми дійсно, вся наша система пострадянська ґрунтується на тому, що ми робимо вигляд, що ми платимо особі гроші, а він робить вигляд, що він за ці гроші щось відпрацьовує. А чи звертали увагу, чи впливав такий бекграунд, так? Тобто людина, яка дослужилась до високого звання, певно, що з кимсь в якихось відносинах свого часу перебувала, в тому числі, можливо, і з представниками колишньої влади. І я знаю вже приклади, коли люди, там, яких назначали, призначали там, високопосадовці з регіонарів, так, вони проходять атестацію, а, скажімо, інші ні. Звертали на це увагу чи ні? Був якийсь політичний підтекст у цьому? Дивіться, політичний підтекст в таких справах може бути лише один. Наскільки людина віддана народу України і своїй справі. Якщо людина, наприклад, якщо були відомості, що людина готувала хліб-сіль для російських окупантів і явно займалася такими речами, як звільнення, там, наприклад, проукраїнськи налаштованих підлеглих, то тоді, звісно, це мало. Таке мало. Вся решта ми розглядали лише з точки зору, от як споживачі. Ви розумієте, ми обирали собі працівників, і це було правильне ставлення, правильно всі були налаштовані, ми обирали собі працівників, які будуть наших дітей охороняти. І тут не мало значення, ми тут не копалися в досьє, мало значення лише, якщо людина дуже багато стосунків мала з корумпованими особами, то тоді це дійсно могло впливати на прийняття рішення. Але з якої хто політичної партії, кого просував свого часу, це не мало значення. І ще одне зауваження дуже важливе, що ви ж розумієте, що вже 2 роки приблизно поліція у нас вже вичищалася, міліція вже вичищалася, і найбільше одіозні, найбільше корумповані, найбільше з найбільшими хвостами люди, які явно за хабар призначалися і служили відверто, були просто на службі колишньої влади, вони вже у нас та на атестацію не приходили. Якщо ми бачили сепарів, то це були сепари виключно латентні. А бачили все ж таки, так? Ну, я не можу детально коментувати. Без прізвищ, звісно. Без прізвищ. Так, були такі випадки. Зворотня сторона, людина, яка пройшла бойовий досвід, пройшла АТО. Ви самі, власне, маєте такий досвід, так? І до неї, напевно, інше зовсім ставлення. І це... Ви знаєте, у мене не було серед тих 17 осіб, які безпосередньо я прибрав участь в атестуванні, таких, хто пройшов, має статус учасника бойових дій і пройшов АТО, з таким статусом не було. Окрім Черемухіна Миколи Петровича, тут питання буде стосовно пройшов. По ньому атестація не закінчена, бо він захворів, а ми за законом не маємо, за інструкцією не маємо права остаточне рішення виносити без остаточної співбесіди з ним. І ми мали провести цю співбесіду, повторно, там 2 їх проводилося. І на 2-гу співбесіду у нього травма була, і він не прибув. І ми тепер чекаємо його одужання, і будемо його атестовувати вже після одужання.
А який якийсь кінцевий термін, коли це має відбутися? Ну там не знаю, там 30-го, 25-го, коли це ні, а просто ні, немає. Немає. Ні, ми сподіваємося, mm-hmm. Що це буде незабаром. Так от решта поліцейських, які проходили через нас, вони не були, не мали статусу учасника бойових дій саме в АТО. Угу. Один там був, мав ще один афганець, а решта не чомусь не. Тобто керівництво не має. Ніхто з керівництва не має статусу учасника бойових дій, власне, отриманого. Я можу сказати лише стосовно 16 осіб. Тих, яких ви. І так, 16. Ну і да, питання. Ви кажете, що це люди, в руках яких буде безпека. Так, безпека і безпека, а професіоналізм. Як ви оцінювали професіоналізм? Я знов таки, я не професіонал у цій сфері. Були, я перше, я мушу сказати, що все було дуже чесно. Я хочу всім харків'янам сказати, що в моїй комісії не було жодних там договорняків. Були дуже високого рівня професійні працівники вищої ланки Нацполіції, слідства і оперативних підрозділів. Дуже фахові, вони дуже гарно підготувалися до своєї атестації. Вони знали, у них дуже високий був рівень тестування. Вони знали, самі казали, що під час підготовки дуже багато згадали чого. І вони задавали питання, ну, вони дивилися на взагалі, як на кар'єру людини, які вона мала кар'єрні успіхи, які злочини розкривала, які, як керувала своїми підлеглими, які райвідділки, які показники. Показники, до чого треба ставитися дуже обережно, бо показники це погано, не дуже добре характеризують. Зараз тобто, якщо були добрі показники, то це не дуже добре характеризує. Це ніяк не характеризує, але вони дивилися на кількість там нерозкритих злочинів, запитували професійно. Запитання були в основному на розуміння посадових інструкцій, законів, конституції, прав людини і такого класу. Звісно, кримінально-процесуального законодавства. І взагалі дивилися на те, наскільки особа здатна виконувати ті обов'язки, які свої посадові обов'язки без будь-яких, скажімо так, працювати на одну зарплату. Наскільки особа може працювати на одну зарплату. Ну, от як це вирахувати просто під час співбесіди, на що здатна людина, так? Вона, ну, це враження складається з багатьох факторів. Багатьох факторів. Послужний список. Зокрема, 7 з осіб у нас проходили поліграф. Угу. 7 з осіб проходили. Усі пройшли? Крім однієї особи, яка всупереч інструкції не приймала седативні препарати. І, результат він некоректний, я так розумію. Просто, і результат так? Некоректний, так. А решта проходила поліграф. Ми навіть не керувалися результатами даних поліграф, які кожен поліграфолог доповідав, але ми не керувалися тими даними, правда чи брехня, що каже реакції, які показує поліграф. Ви більше... Ми керувалися просто тим, що особа розповідала на поліграфі. Своїми враженнями від того, що людина розповідала, так? Ні, людина просто розповідала. Ми брали це за істину, брали ці факти за істину, питання, наприклад, отримання неправомірної вигоди коли-небудь. От. І людина розповідала обставини просто. Просто розповідала. Нам не важливо було
Ну, більш-менш, ну всі ж брали, так? Ну, чи, ну так, якщо. Так, так, і всі так, казали, неможливо що брали, існувати на 2000 гривень. Ну, неможливо існувати там на 1000, на 2000 гривень. От людина зізнається, що вона зробила там в своєму житті на посаді якогось міліцейського начальника, вона зробила щось незаконне. Це перекреслює її там подальшу співбесіду, все, тобто можна вже йти до свідання. Якщо це не тяжкий злочин, то ні. Не той самий хабар, він же не тяжкий злочин. Ну, брали всі. Так, система була побудована. Ну, ваше, хабар, це тяжкий, хабар це тяжкий злочин, а отримання там, наприклад, розмір, розмір, який називається, наприклад, отримання грошової винагороди на суспільство, взагалі не отримання від потерпілого грошової винагороди на те, що розшукали там його речі і повернули, то суспільство не визнається, хоча це хабар, якщо, ну, якщо розібратися, то це так, неправомірна так. вигода. Людина мусить це робити за свою зарплату і все. У таких речах було, що, ну, люди зізнавалися, що такі випадки мали місце. І це навпаки, я б сказав, що це... Що це навпаки, їхня відвертість тут сприймалася краще. Нас ніхто за дурнів не тримав, розумієте? Були люди, які розповідали доволі відверто і казали, що готові до того, щоб нормально працювати. От це важко, я вважаю, що їм треба підвищувати, ну, принаймні на таких посадах їм треба значно більше платити. Я читав значно більше. По інших областях теж люди, які приймали участь у цих комісіях, люди від громадськості, ну, там різні історії були, не дуже красиві, в тому числі стосовно складу цих рад, коли там потрапляли якісь з кримінальним минулим, на Житомирщині, здається, так, там в комісії, ледь не вор в законі там якось опинився, ну то таке. Але казали про те, що відвертість, вона інколи не грала не позитивне, не знаю. Навпаки, роль, ну, середовище специфічне доволі, там, я не знаю, коли людина працює в кримінальному розшуку довгі роки, то, ну, це якось дуже близько вже і до кримінального світу, якщо вона почне розповідати там, ну, речі, які шокують членів комісії, вона може якось і лишитися перспектив проходження атестації, якщо вона збреше, це теж буде очевидно, і теж вона лишається. Тут така дилема, і люди не знали, що її робити, чесно кажучи. Ну, я можу сказати, що ми не намагалися залазити кожному, знаєте, в нижню білизну. Нам дуже важливо було розуміти настрій. От, дуже важливо було розуміти настрій. Остаточно всі рішення приймалися, тобто, скажімо так, майже всі особи, ми могли формально їх всіх звільнити за результатами тестування. Майже всіх могли звільнити. Тобто юридично у нас вже були підстави для їхнього звільнення. Це перше. Тобто тестування дало, ну, дало нам таке право, що майже стосовно кожного з них. Далі. І також питання, які ставилися на комісії стосовно теоретичної підготовки, там також, ну, доволі, я думаю, що це просто люди уже такого віку, 40 років, давно не проходили екзамени і подібні речі, не готувалися і дуже багато простих речей не знали, коли, які треба було один раз прочитати. Просто один раз ознайомитися, освіжити. Ну, питання по Конституції. З Конституцією дуже погано. Я можу привести приклад співбесіди. Я кажу, ви знаєте Конвенцію з прав людини? Ні, не знаю. Ну, кажу, а вбивати людей можна? Ні. А в рабство брати? Ні. А там катувати можна? Ні. А позбавляти волі без дотримання відповідних процедур? Ні. Я кажу, казали, що не знаєте Конвенцію з прав людини. Ви ж знаєте. Так, то всі знають. Розумієте, але ж все ж таки такі базові речі треба дотримати і розуміти. Коли ми бачили, що є розуміння у людей, то ми не дуже, ну, не вдавали з себе таких суворих екзаменаторів. Бо ще треба мати на увазі, що не кожний взагалі здатен боротися зі злочинністю, мати певний досвід, ще й керувати
тими, хто бореться зі злочинністю. Проте ви оцінювали саме таких людей, які мусять це робити. Це так. Вже люди, які цим займалися. Я так розумію, що вже не один рік. Ну, є там такі, що номінально займалися, але і професіонали. І будемо сподіватися, що саме професіонали є і такі, лишаться. Є так. Професіонали. Так, Леоніде, дякую дуже. У нас час ефірний вичерпаний. Чесно кажучи, розумію, що дуже багато питань і не тільки у мене лишилося, а й у тих людей, які проходять або збираються проходити, або пройшли чи не пройшли. Так, цю атестацію буде питань, в тому числі, напевно, і до вас. Ну, будемо якось продовжувати нашу бесіду. На сьогодні, на жаль, все. Дякую, що сьогодні були гостем нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. Щасти вам, будьте здорові!